Коммунальщики возобновили работы на водопроводе Горловка-Торецк. Ремонт осложняется подтоплением аварийного участка. Остатки воды еще нужно откачать. В воскресенье во время обследования места порыва пиротехники нашли взрывоопасный предмет. А спасатели продолжают подвозить воду местным жителям и к объектам социальной инфраструктуры. Из-за повреждения водопровода, напомню, без воды остались жители Торецка, Зализного, Пивничного, Пивденного и Щербиновки. Виявлено 4 місця поривів, які впливають на відсутність водопостачання. Протягом 10 січня силами головного управління підвезено понад 300 кубічних метрів води. А з початку залучення силами головного управління здійснено підвіз понад 1200 кубічних метрів води.